театрі Ватергейт сьогодні людно. Легендарна ірландська анімаційна студія Cartoon Saloon у співавторстві з північноірландською студією Dog Ears дають прем'єру україномовної версії анімаційного фільму «Пуфін Рок та нові друзі» в Кілкені. Фільм, підтриманий програмою «Екран Ірландії», надав унікальну можливість співпраці та налагодження зв'язків з українською громадою в Ірландії. Ця історія мені якби відгукнулася внутрішньо дуже, того, що шторм, залишення домівки, нові місця, нові локації, важка інтеграція. Нам дуже сподобалось, дякую, що перевели цей чудовий мультфільм. Моя дитина в захваті, да, зайка? Відчував себе як вдома. Україномовна версія фільму «Пуфін Рок та нові друзі» повністю була записана українцями, які знайшли прихисток в Ірландії. Анімаційна студія Cartoon Saloon, розміщена у Кілкені, в цьому році відмічає своє 25-річчя. За роки свого існування вони були нагороджені десятками премій, серед яких «Золота маска» Бафта та 5 номінацій на Оскар.